Настя Ріпневська, випускниця початкової школи номер 30, мріє вступити в гімназію номер 2. Її мама Юлія додає, донька готується. Але як і коли цьогоріч проходитиме там конкурсний відбір, вони ще не знають. У форматі тестування вступ до гімназії. Як буде цього року, не знають, напевно, і в самій гімназії досі. Заявочку ми подали, ми готуємося. Який буде результат, цього ми, на жаль, не знаємо. Хотілося б, звісно, мати якусь відповідь, яким чином ці мають тести бути складатися, які, можливо, документи, як той табель будуть оцінювати, щоб по балам нас будуть чи як. На жаль, не знаємо, чекаємо інформації офіційної від гімназії. Донька Юлії Ріпневської, додає її мама, нині отримує знання, займаючись щодня із вчителем в інтернеті. Доки приєднуються всі учні, які у вас новини сьогодні? Добрий день. Доброго дня. У нас вже приєдналося 19 учнів. Розгорніть, будь ласка, зошити. Скажіть, будь ласка, які розрядні одиниці відсутні в цьому числі? Ми починаємо з вами наше повторення. Які розрядні одиниці відсутні у цьому числі? Максим Русин. Спочатку діти працювали самостійно з підручниками, потім перейшли до інтернет-навчання, розповідає вчителька 30-ї школи Ганна Красюк. Для таких дітей, як нашій 30-й школі, одного підручника – це дуже мало. Тому батьки запропонували, і я теж, працювати у Zoom. На початку уроку я завжди стараюся підбирати такі завдання, які були б їм корисні на вступі. Це завдання з логічним навантаженням, завдання, які не передбачені програмою. Хоч ДПА для четвертокласників цього року не буде, каже директорка 30-ї школи Інна Мудра, їхні вчителі готують дітей до вступу в інші навчальні заклади. Складено графіки, за якими будуть проведені підсумкові роботи контрольні з основних предметів. На 29 травня ми віддаємо дітям їхні табелі успішності. Дітям також буде, точніше, батькам буде вручено і табелі, і похвальні листи для того, щоб діти могли далі влаштовуватися в інші навчальні заклади. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк каже, згідно положення, вони мали провести конкурсний відбір у вигляді іспитів до 15 червня. Додає, карантин вніс свої корективи, але проводити іспити онлайн усе одно не будуть. Ми приймаємо заяви від батьків до 31 травня включно. Батьки сьогодні надсилають в електронному форматі зразки заяв, які ми розмістили, все, що потрібно. Ми їх отримуємо, відписуємо їм, що ваша заява отримана, ви зареєстровані. Сьогодні прогнозує наше Міністерство освіти і науки, що з кінця липня будуть проходити, очевидно, ЗНО в державі. Ось тому ми також будемо орієнтуватися, чекати певних додаткових вказівок, роз'яснень, які буде приймати і наш уряд, відповідно, Міністерство освіти і науки, і очевидним є факт тому, що чи це вступні іспити будуть проходити в гімназію, чи в кінці липня, чи на початку серпня. Випускники-четвертокласники можуть без проблем продовжити навчання у школах свого мікрорайону, каже виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Надія Балабуст. Додає, конкурсний відбір у гімназії проведуть одразу ж, як тільки дозволить епідеміологічна ситуація. Зараз відбувається прийом заяв від батьків на вступ у гімназії. Ми плануємо відкрити 7 класів у 2 гімназіях. Тому зможемо забезпечити навчання дітей там близько 210 учням. Звісно, буде відбуватися конкурсний відбір на ці місця, і ті учні, які не пройдуть цей відбір, вже будуть шукати заклад освіти, в якому продовжувати навчання в межах тієї території, де вони проживають. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.